Доброго дня. Сьогодні у нашій віртуальній студії SEOQuick Тарас Гуща. Доброго дня. Вітаю всіх. Так, ми зараз виходимо на новий формат, який ми будемо робити на нашому каналі. Це не прямі ефіри, це інтерв'ю з видатними спікерами, з видатними SEO-спеціалістами, і ми будемо брати якусь одну тему і про цю тему розповідати. Сьогодні в нас буде така незвична тема, це буде декілька, мабуть, може буде подкастів, присвячених незвичним SEO-стратегіям. І сьогодні ми б хотіли поспілкуватися про стратегію отримання посилань через сайти вузів, через Gov і Edu сайти. Чому про цю стратегію ми вирішили поспілкуватись? Тому що цю стратегію ми вже втілюємо десь близько 4 років. Да, десь 4 роки ми з нею активно працюємо, з 2019 року. І я так скажу, що ця стратегія, чим нам сподобалася, тим, що вона непроста. Вона дуже непроста, і її майже реалізація з нуля, це, ну, на мій погляд, це найбільш витратна стратегія була, яку ми втілювали. Бо будь-який, хоча б перший KPI ми побачили, як можна родити дитину через 9 місяців. Тобто 9 місяців ми платили зарплатню, платили за сервіси і нічого не отримували взагалі. Ось така от цікава ситуація, чому про цю стратегію хотіли поговорити сьогодні. Бо є стратегії, які ви можете почитати на папері, от взяти на папері, почитати, як вона працює, а коли почнете робити її, ви побачите, що щось не так, щось не працює, щось незвичне, не робиться якось воно. І от сьогодні ми з Тарасом хочемо якраз позадавати запитання один одному, повідповідати, поділитись досвідом, і цей вам матеріал буде для того, щоб ви розуміли, чому SEO-шний хліб не такий легкий. Тобто, Тарас, можеш починати з свою трошки історію, я доповню своєю. Ми шукали методи лінкбілдингу, звернули увагу в тому числі на scholarship. Ми багато варіантів розглядали для того, щоб спробувати розширити, просто розмити наші беклінки, щоб вони більш органічно виглядали взагалі. Тобто ми взагалі за органічні лінки. От ми розглядали декілька таких нестандартних кроків, от у тому числі scholarship. От насправді я думав, що результат, що буде, по-перше, дешевше. От. По-друге, що буде більше лінків, і вони будуть більш ефективні. От. Але досить багато є обмежень на все це. От. Все розмазано по часу. От. І загалом, я думаю, що scholarship підійде тим, у кого досить багато лінків, є бюджет на щось нове. От, і хто може чекати дуже довго. І для кого це не буде основним там методом лінкбілдингу, я б так сказав. Тобто, такий допоміжний. Значить, коли ти купляєш там дорогу якусь піар-статтю в якомусь крутому ЗМІ, прям дорого коли, ти теж не очікуєш такого вау-ефекту. Хтось очікує, але я не очікую насправді. Він може колись потім прийти, а може не прийти. Відіграє роль сукупність факторів різноманітних. Ми вирішили спробувати, просто щоб розуміти, що це таке, як ми можемо це робити з нашими там партнерами, клієнтами, проектами різноманітними. Тому таке різнонаправлений досвід насправді. Тобто, з однієї сторони, в тебе є прикольні беклінки, але такого прям вихлопу від них, я не побачив. Можливо, для вузів там в Європі або там в Штатах відпрацьовували би краще, бо там більш трастові ресурси. А так, коли дивишся на, наприклад, якийсь сайт університету регіонального в Україні, а в нього там, наприклад, всього 50 беків на весь університет.
Ну, там же ніхто сьошкою не займається того сайту. Ну, і він просто, це наче університет, от, але беків в нього нема. Там ДР у нього дуже низький. Там верстка, лізе, дизайн дуже старий, там, ну, проблеми з індексацією навіть можуть бути. Тобто ми бачимо, де беки розмістили, але воно не індексується, наприклад, нормально. Ну, але є і цікаві лінки. Якщо з точки зору математики, то виходить недешево, якщо за кожен лінк. Так, от, наприклад, одне із запитань мого з клієнтів, який мені, собственно, він не хоче займатися сколером, бо, наприклад, ну, що таке сколер? Давайте ми трошки порозповідаємо, бо ми зараз пішли у практику, що таке взагалі сколер-програма. Це програма стипендій, яку надає власник сайту для студентів тих чи інших вузів. Він дає гроші. Але ці гроші він дає не зразу. Він дає ці гроші там наприкінці якогось конкурсу. Тобто, наприклад, це та схема, яка ми підгледіли у західних вузів, вона дуже, вона проста, як на 5 пальців, але треба знати, як кажуть, нюанси. Як про Василь Івановича і Петьку в цьому анекдоті. Знати треба нюанси. По-перше, це має бути студент-контрактник. По-друге, він має зробити щось корисне для вашого сайту. Тобто, потрібно продумати, що може зробити такого студент, що це буде корисно для вашого сайту. Треба це оформити. Третє, це те, що студент має зробити матеріал, який хтось буде оцінювати. Тобто, має бути якась процедура оцінки, комісія якась, яка оцінює результати, те, що він зробив. Четверте, він має отримати цей грошовий приз лише на розрахунковий рахунок вузу, не на руки. Ні в кому разі не на руки. Ніяких грошей на картку тут не буде. І п'яте, що це має бути, цей студент, ну, цей всей конкурс має проводитися у тій країні, де ви хочете просуватися. Якщо ваш сайт в Польщі, вам потрібен польський сколер. Якщо ваш сайт в Україні, вам потрібен український сколер. І от цей нюанс треба теж розуміти, що воно прив'язане. Навіть якщо ви працюєте у Сполучених Штатах, вам потрібно брати ті штати, ну, де точно будете ви хотіти просуватися, бо цей нюанс теж є. Local links ефект тут є. Це ми теж побачили. Ну, наприклад, на Україні це працює на всю Україну. Ось. І питання, які витрати на цю програму? Дивіться, СЕОшник візьме собі свою частину грошей. Так, він за те, що буде вас розсилати, він буде це все робити, збирати відповіді, він бере за це гроші. І він бере за це якусь суму. У нас є акція зараз, кому буде цікаво, заходьте на сайт, у нас можна замовити цю послугу зараз зі знижкою, тому що зараз осінь. Потім скажу чому. По-друге, треба ще виділити ці гроші на фонд. І ви отримуєте, як сказав Тарас, от правильно тут сказав мені, ви отримуєте гроші, які, ну, тобто ви платите гроші, а ви не знаєте, скільки посилань ви отримаєте і якої якості. От ви не знаєте, що це буде. Тобто ви взяли бюджет, допустим, наприклад, там $1000 ви виділили на фонд і там $1200 заплатили СОшнику, щоб він займався вами за цю програму. $200, да? Беремо цю суму, і вам кажуть, ви отримуєте 150 посилань от різної якості від сайтів Gov і Edu, да, до мене. Там десь 100-150. Скільки ти спрогнозував? 100-150. Угу. Ну, це реальні цифри, бо реальні кейси є. І він починає ділити одне на інше і думає, а може я куплю посилання на біржі, вони там мають ДР більше. І тут виникає один нюанс. Якщо би я був СЕОшником-теоретиком і СЕОшником, який ніколи цей шлях не проходив, я б саме так і думав. От коли би я це робив, не проходячи цей весь шлях, я б зробив те ж саме, скажу, та ну, я візьму українські ЗМІ, я візьму прес-релізи, візьму інтерв'ю, от як зараз з тобою роблю інтерв'ю. Але що ми маємо? Ми маємо те, що ми розраховуємо домен рейтинг через Ahrefs, так? Дивимося майже всіх сайтів. Домен рейтинг ми можемо подивитись у Мозі, у Ahrefs, але ми не знаємо, який це пейдж ранг.
Ми навіть не знаємо PageRank. PageRank – це офіційна метрика, яку має Google, яку він сховав, як ти знаєш. Бо вона нікуди не зникла. Фрази чути там чутки, що він його не використовує, він його використовує. Є патент і оновлений патент на розрахування PageRank. Я про нього казав і у своїх подкастах, і у окремих відео, і на вебінарах ще до війни я про цей патент говорив, що він існує, і він є оновлений, і він його не можна просто так взяти, бо він належить Гуглу, патент ранжування. І там є такий нюанс. Первинний PageRank роздається окремим сайтам. Тобто поганий, нічого з поганою технічкою сайт може мати PageRank вище, ніж наші з тобою сайти. Можливо, і таке. І це, ні, це факт, це не просто можливо таке, бо у цьому патенті є окремий коефіцієнт первинного PageRank, який роздається окремим сайтам. І коли питали GovEdu сайти, підтвердили у Твіттері, треба шукати де, підтвердили у Твіттері, що так, GovEdu сайті мають цей первинний PageRank без зовнішніх посилань. А з них зовнішні посилання, це як... це буде якось виглядати, як ти приїхав у Африку і тобі просто золотого піску насипали, розумієш? Бо вони не знають, що це таке. Вони сказали, зна тобі трошки золотого піску, а це оцей PageRank. І тобто посилання з таких сайтів, вони мають величезний буст. У мене є проєкт, якому ми тільки запустили Scholar. Він просто рванув вверх, просто рванув. Можливо, клініка естетичної стоматології. Ну, я спостерігаю за мені більше нічого не зробили. Розумієш, ми робили звичайні посилання. Він отак йшов рівно. Почали робити Scholar, пройшов лише місяць. Ми зробили лише 10 посилань. 10, розумієш? Не 100, не 200. Mm-hmm. Перших 10. А тематика? Тематика – стоматологія. Київська стоматологія. І дивишся, бах, пішов, сторінки пішли, а там всі посилання, вони йдуть на Scholar, на сторінку Scholar, а вона, ну, як знаходиться на другому рівні, тобто головна, і от і Scholar. Ну, зрозуміло, так. Тобто з неї лише посилання йдуть на головну. Тому рецепт простий і як пробка. PageRank, і ми невірно трактуємо PageRank. І це проблема. SEO-шники трактують. Ви можете трактувати PageRank з однотипних сайтів, наприклад, комерційних сайтів. Його можна десь порівнювати от один до одного. Там інформаційні деякі сайти, от це ключове слово деякі інформаційні сайти, теж можна порівнювати PageRank між собою. Але будь-яке офіційне ЗМІ, офіційне, це важливо, бо бувають іноді офіційні сайти, які публікують інформацію. Наприклад, там сайт Міністерства здоров'я нашого. Якщо там ви отримаєте якимось чином посилання, воно буде бустити вас більше, ніж 10 посилань зі ЗМІ. І це факт. Не ми факт. Знаємо. А? Не факт. Ну, дивлячись, яке ЗМІ. Ну, тобто, я б, ну, дивись, моя думка така, що scholarship крута штука, але якщо підрахувати, то, можливо, в той самий бюджет можна ось, ти вірно прокачати кажеш. Кращий сайт. Бюджет можна зробити щось інше. То це контраргумент проти Scholar. Тому що які у Scholar проти? Вам ніхто не обіцяє кількість лінків. Ніхто. Такий якість. Вам ніхто не обіцяє якість лінків, бо цю якість ви не зможете доказати. Ну, я в плані якості, дивися, що маю на увазі. Тут, щоб всі просто розуміли, що коли ти розміщуєшся на якомусь веб-сайті, там блог чи новинний сайт, ти можеш прописати лінку на будь-яку сторінку. В принципі, з будь-яким анкором, поставити будь-який тайтл. Додати будь-яку там зображення, будь-яке відео, там, ну, свій контент можеш розташувати. А коли використовується scholarship, то буде досить багато одноманітного контенту, який будуть додавати, ну, різні люди, там, адміни тощо. От. І тому, ну, якість цього контенту, ну, вона буде такою, як вони додадуть. Тобто немає контролю з точки
зору СЕОшника, коли він там, ну, десь публікує там в новинному вебсайті і каже: слухайте, ну ви тут трошки криво розмістили там абзац, або треба там анкор ось такий зробити. Тобто тут нема такої історії. Так, ви не можете контролювати. Це третя проблема, да? Ви не можете контролювати, як вони вас розмістять. Бо розділ новини може бути навіть не оптимізований. Це так, це факт. Але тут ще нюанс, який ми побачили, ну, щоб люди розуміли, у багатьох вебсайтів вони так зроблені, що в них нема навіть кінцевої сторінки цієї там новини або там сколаршипної сторінки, тобто вона йде разом зі всім потоком, от, і потім просто зникає десь в там в пагінаторі, або просто зникає, тому що там просто публікуються три останні новини. Все. Ну, тобто така конструкція. Це теж ми стикалися з такими сайтами, де новини, як вони отримались, так вони отримались. Тобто є сайти, у яких дуже погано оптимізований цей підрозділ, цей новин. Вони начебто він є, існує, але от ви з'являєтесь, потім зникаєте, тому що додались нові новини, а ваша новина кудись зникла і попала в розділ, який не індексується. Це факт. Це теж така проблема є, бо коли ми працюємо, ми дивимося, час лінків відвалюється. Четверта проблема, саме цікава. Коли конкурс закінчується, ваше посилання може бути видалене. Це точно. Я якраз хотів тебе поцікавитися в тебе. От в тебе досвід, там 4 роки ти з цим працюєш. Який відсоток виживання лінків? Наприклад, десь близько в Україні працює адекватно зараз під час війни близько 250 сайтів, це громад та вузів. Та також сайти громад, вони теж приймають. Це облради, районні ці всі ради, вони теж мають свої сайти і теж можуть приймати інформацію. От активно працюють і відповідають, от десь близько 250, трошки менше, десь 100 ще. Як це виглядає? Коли ти просиш їх додати будь-яку новину, хтось додає відразу, хтось додає через місяць, через два. Бо це йде через процеси внутрішнього узгодження, які там теж не швидкі. Щоб додати цю новину, там іноді доводитись писати, там нагадувати, писати навіть у Телеграм конкретній людині, чи там вас вдалося додати нас в такому сенсі. Тобто робота йде дуже нестандартна. Людина, яка займається цим сколером, вона займається реально нестандартними завданнями. Скільки відвалюється? Зазвичай десь близько 50-40 доменів видаляють застарілий конкурс. Але через ці всі складні процеси узгодження-неузгодження, да, деякі більшість частина не видаляє. І посилання залишаються. Тобто є активні сайти вузів. Ти в абсолютних, а якщо у відсотках, то це приблизно в тебе... 25 відвалюється. Десь, да? 25 десь відвалюється. 25% відвалюється. Так. І тому ми завжди пропонуємо клієнтам робити повторний конкурс, тому що коли ви вже приймали участь хоча б у одному конкурсі, хоча б десь розміщені, потім можна навіть достучатися до тих сайтів, до тих вузів, чи тих громад, які на вас могли проігнорувати у певний час. Теж треба знати, людина, яка приймає рішення, часто там може змінюватись, бо це взагалі працює якась секретарка, і це може працювати людина похилого віку, яка приймає ці всі листи і обробляє їх, і іноді ваш лист може не дойти. Ви можете писати, у вас 3 місяці вона не розміщувала, на 4-й місяць ваш там 10-й лист дійшов, і вона його прочитала. Це теж такий є нюанс. Ну, як ти гадаєш, протягом якого часу треба робити сколаршип? Ну, це 3-4 місяці, півроку. 4 місяці – це нормальний строк. На 5-й місяць уже майже всі, хто вас захотіли взяти, вони вас взяли, а ті, хто не захотіли взяти, відмовили. Це нормально. Там є нюанси, коли його точно не треба робити. Не треба робити в липні. І не треба робити у січні.
Ну, коли всі відпочивають. Умовно. Ні, от вересні вже не відпочивають. Зараз вже... Всі працюють, навчаються. Зараз серпень, зараз у серпень всі ці люди, хто займаються прийняттям цих рішень, вийшли з відпусток. Угу. Бо це початок навчального процесу, він починається у багатьох компаніях зараз, то у багатьох цих організаціях він починається не у липні, а у серпні. Ну, слухай, наразі ж навчання продовжено, тобто навіть школи закінчували навчання там. Це важливо, зараз не школи, це ж не школи. Ти не можеш отримати посилання зі школи. Ну, дивись, школи закінчили трошки пізніше, і вузи закінчили трішки пізніше. Я про це кажу. Тобто вступна кампанія, вона змістилася. Ну, тут нюанс, що до вступної кампанії ці люди не приймають ніякої участі, ті, що щось заливають на сайт. Ті, що заливають на сайт, вони приходять за місяць до початку навчального процесу, це серпень, і вони вже на зв'язку, і до них можна достучатись. Ну, на мою думку, також от липень плюс серпень плюс січень, ну такі... Ну, в серпні, я кажу, от на моїй практиці серпень це вже можна працювати, бо ми пробували всі місяці і дивилися фідбек, ну, де відповідають, де не відповідають. В серпні вже починають відповідати. В вересні вас будуть ігнорувати 90% листів. Вони будуть їх бачити, але їх так забагато, що вони будуть ігноруватися. Навіть від коли ви вже напряму пишете людині, з якою ви спілкувалися, вона може пропустити вашого листа. Проблема, чому такий поганий CTR у листів у Сколарі? Проблема номер один – це завеликий спам на ці всі скриньки. Він завеликий у цих людей, і вони, не, по-друге, це не айтішники, які мають досвід роботи з імейлом, працюють з цими імейлами. Це люди, це, які... Наразі всі знають, як користуватися імейлом. Ну, це люди 40+, які можуть просто не побачити потрібний імейл. Слухай, ну я людина, яка вже 40+. Да, ну, це, там навіть, просто чому я кажу, бо спілкувалися з цими людьми, це люди, які іноді роздруковують ваш імейл і йдуть до директора його підтвердити. Ну, я не знаю, де ти таких побачив. Ну, я, от мене, кажу, що із практики те, що ми бачили от у Чернігівській міській раді, от саме так затвердили наше розміщення. Ну, може, таке буває, але, ну, на мою думку, що люди 50-60 років, вони вже всі вміють там користуватися імейлом, месенджерами. Вони вміють, але там їх забагато, розумієш? Вересні їх просто забагато. І тому от у вересні ми побачили, що CTR падає. Ну, але все одно, ну... Осінь і весна, мені здається, для сколаршипу, якщо хтось там вирішить спробувати такий метод лінбілдингу, ну, це найкращі періоди. От. Це найкраще, це правда. От вони найкращі, бо там хоча б люди є на місцях, вони відповідають і можуть вас розмістити, але от ми от помітили, що початок вересня – це падіння CTR-у йде, повністю глухий – це у нас липень, і повністю глухий – це січень. От глухий, можна нічого не робити в цей час, просто не розсилати. Навіть По-друге, як працювати? Найбільш складне, що для вас буде, це пошук актуальної бази емейлів співробітників. І ви думаєте, що це працює як у великих сайтах, у Outreach, чи там доменні пошти шукати, та, там, чи шукати там пошти, які вони самі публікують. Тут вас може спіткати такий нюанс, що пошти цих людей, які реально приймають рішення на розміщення подібного контенту, це може бути просто пошта Укрнет приватна цієї людини, яку він перевіряє. І це не пошта якась корпоративна якогось вузу, бо цього в Україні немає. Немає. Люди перевіряють навіть Gmail звичайні скриньки. От ми, наша база, ми передивлялися, доменних пошт десь 20%, які реально перевіряються. Все останнє нам відписували, це зі звичайних скриньок. Скажи, будь ласка, наскільки у вас велика база?
Я ж кажу, українська база вузів містила. У нас були зібрані ще до війни російська база, білоруська база, казахстанська база, і ми почали збирати польську базу. Навіть таке. До війни ми працювали з цими, після війни залишилась лише українська база, але українська база містить 500 доменів, з якими ми знайшли контакти. Ну, це непогано, 500. Це всі, я ж кажу, міські ради, всі коледжі, всі вузи, всі там інститути, ну, всі університети, інститути, які існують. Навіть частні інститути, які теж існують. Приватні. Із нюансів щодо пошуку бази, перший імейл, який ви знаходите, частіше змінюється на другий, потім на третій, бо вам кажуть, яка людина за це відповідає, потім, ой, вам потрібна ця людина. Друга проблема, з якою ви можете спіткнутися, це те, що людина, яка давала вам свій майже приватний імейл, пішла з роботи, там не працює по якимось причинам, і там працює вже інша людина, і ви потрібно всю цю ланцюжок пройти знову. Це досить муторно все. Тобто це так. Довгий процес. Так, це дуже довго. Чому я кажу, що... Я кажу, що інколи простіше просто ці лінки знайти в іншому місці і проставити на ті місця, де... Ну, розумієш, дуже багато зусиль іде на це. Угу. Лінки ведуть не туди, куди тобі треба. От, і потім досить багато відвалюється. Якщо ти купуєш якусь піар-статтю, прес-реліз там або щось інше, то таке виживання, воно буде досить велике. Ну, тобто може відвалитися там 10-20%, але загалом, якщо з розумом вибирати плейсменти, то всі лінки будуть на місці майже. Я ж кажу, проблема, те, що перерахували, це те, що ти не контролюєш майже розміщення, які будуть, де вони розміщені, ти не контролюєш, чи буде вона видалена під час окремого часу, але все рівно ти отримуєш лише один жирніший плюс з цього, такий от найбільший плюс від цієї всієї стратегії, те, що ти зробиш те, що ні один твій майже конкурент не повторив. Ну, може повторити, але в іншій якості. Я теж про це думав, що в мене навіть декілька конкурентів поцікавилося, що там і як. Ну, тобто я поділився з ними своїм досвідом. Ну, можливо, комусь це буде цікава наша бесіда. Лінк-профіль такий можна відтворити, але чи потрібно це? Я довго думав, що треба повторювати профілі лідерів в твоїй ніші. Да? А потім прийшов до того, що треба будувати просто свою лінк-стратегію, і її робити органічною, трастовою, і просто працювати. А не відтворювати лінк-профіль іншого вебсайту. Тобто ця стратегія працювала в минулому. Наразі просто повторити інший лінк-профіль не дуже вигідна стратегія. Це все вірно. І ще, чому ми сьогодні, я хочу таку поставити велику крапку щодо Scholar, таку от сказати. Чому цю стратегію ми її почали розробляти? Дивіться, яка цікава ситуація. Якщо ви український бренд, який має якусь наявність на маркеті, на ринку. Тобто ви трошки відомі. От трошки ви відомі. Не кажу, що ви там сильно відомі. Хоча б, якщо вас нагуглити, вас знайдуть. Тобто бренд трафік у вас має бути якийсь. Якщо ви якийсь бренд, якщо ви працюєте локально в цій країні, стратегія Scholar для вас може спрацювати. Але ще ви маєте бути білим бізнесом. Не займатися кальянами, є такі бізнеси, які є білі, є сірі. Тобто все, що можна майже прорекламувати в Google Ads, і це не буде обмежене віком, майже все це можна трохи просунути і у Scholar. Це факт.
Дуже класно заходить всі тематики Your Money, Your Life. Все, що от, стосується Your Money, Your Life, да, все це. Якщо ви там фінансова установа, як, ну, така нормальна фінансова установа, а не скамер проект. Якщо ви клініка, медика будь-яка, тобто, якщо ви великий інтернет-магазин українського бренду одягу, якщо ви бренд там техніки, у нас були навіть це, магазини автозапчастин. Замовляв Сколар. Угу. У нас серед кейсів були навіть сервіс, який займався платіжним сервісом. Тобто він створював платіжні сервіси, айтішна компанія, яка створювала платіжні сервіси. І навіть і він у нас нормально так по Сколару зайшов. Сайт, який виробляє автоклави, замовляв один з перших у нас цей Сколар. Українська компанія Утехо. Утехо така. І це дуже їх сильно викинуло на перші місця. Він, коли прийшов до нас, трафіка навіть перших місць не нюхав. І ми почали йому технічку, звичайні статті робити, почали контент оновлювати. А потім подумали, а давайте ми вас до нової програми підключимо. Скільки? Стільки. Заплатив. Зробили. Ну, дивись, через три місяці не така конкурентна. Ну, я думаю, що якщо дивіться, у нього ти думаєш, що є неконкурентні тематики. Будь-що, що можна упакувати у якусь таку паперову коробку і продати, продає розетка. Саме це так. Це конкурент. Є ще все, що продається таким же самим чином, що можна упакувати, кажу, у паперову коробку, продає Prom.ua. Епіцентр. Це вже три місця у топ-видачі, які тобі не світять, як кажуть, да? Ще є OLX. Ще є OLX. OLX 4. Тобто ти десь будеш п'ятим. Але він на першому. Він вище них. Що цікаво. І от ми оцю зробили йому, і він коли бігнав розетку, він просто ні. Просто був дуже задоволений. Просто дуже задоволений. Він з нами працює вже три роки. Дивись, тут така історія. Якщо бізнес, в нього маржа дозволяє це робити, от, і якщо вони готові ризикувати, то це може бути доцільно. От, але якщо для якогось бізнесу це ще один канал, от, то, можливо, навіть там контекст може краще зіграти. Розумієш, про що я кажу? Ну, я спілкувався з клієнтами, які виділяють гроші на SEO. Будь-який клієнт, який виділяє на SEO бюджет, от на SEO бюджет, більше це скільки виходить? 20 тисяч доларів на рік? Якщо він виділяє більше цієї суми на інвестування у SEO, він не задає питань. Він просто дивиться на цю схему, дивиться, який приріст трафіку, дивиться, який приріст по всьому, просто показуємо кейс, показуємо приріст трафіку. Він не задає питань. Будь-який клієнт, який виділяє менше цієї суми, буде задавати всі ці запитання, які ми зараз з тобою озвучували. Тому третє, кому підходить Сколар, це клієнти, які мають дуже нормальний нормальні оберти, нормальний прибуток і можуть виділяти на маркетинг у SEO більше 20 тисяч доларів на рік. Якщо це бізнес маленький, на рік, я кажу, 20 тисяч доларів на рік. В Україні, кажи. В Україні, так, в Україні. Да. Якщо це бізнес... Інші географії будуть інші гроші. Так, тому що якщо бізнес виділяє менше грошей, то там ти все будеш робити лише, от є така крива, я от про це буду робити велику статтю, є крива пріоритетів. В залежності від величини твого сайту, у тебе є пріоритети. Якщо сайт за маленький, ти робиш лінки. Якщо сайт за великий, ти вкладаєшся у технічку. Проста така система. Тобто, якщо середній, то в контент. А контент по цій криві, він іде важливий, а коли сайт стає більш середній та більше, трошки падає пріоритети, трошки падають. Контент там взагалі має високий пріоритет, але його падає пріоритет від залежності сайту. А отакі прямі лінії залежності лінків та технічки. Тому що на великий сайт лінки самі приростають, і контенту достатньо. Це все зрозуміло. Так. Ось, тому, коли в тебе замалі бюджети, тебе зв'язані руки, ти вже не можеш там багато чого робити.
А коли бюджети у клієнтів нормальні, тому я кажу, нормальні бюджети, ти можеш додавати ці стратегії, вони навіть, якщо їх додати до бюджету, їх навіть не видно, тобто ці витрати, вони розмазуються по місяцям. Там, коли в тебе більше роботи на контент, більше на посилання, і там ти додаєш сколар, там навіть дивишся, і вони, там, він займає сколар, там 25% всього бюджету всього. Чи там 20%. Це немало, ну, 25%, всі кажуть, ну, мало, це немало. Ну, я просто кажу, що ну, скільки ми працювали з клієнтами, з цим от, всіх клієнтів ніколи не було ні запитань, бо вони бачили, що як воно працює, бачили, наприклад, конкурентів, і не задавали запитань, а як вирахувати KPI цієї одної лінки. Чому я казав на початку нашого спілкування, до мене рейтинг цих сайтів вираховується у тому ж Ahrefs'і некоректно. Бо вам потрібно почитати, як домен рейтинг вираховує Ahrefs. У нього є конкретна формула. Він вираховує SEO-трафік цього сайту, помножає на лінки, які на нього заходять. Він про це писав у себе на сайті, як він вираховує DR. Це формула, яка враховує органічний трафік сторінок і рейтинг посилань, які на нього зсилаються. А рейтинг вираховує по своєму рейтингу доменів, який він вираховував по рейтингу сайтів. У нього там скільки? Мільйон сайтів зараз у базі Ahrefs'а. Не знаю навіть. І він їх відрахував по нумерації, тобто з одинички до мільйона. І він від цього коефіцієнту вираховує CDR. Ну, Google так не рахує. У нього свій алгоритм. І він відрізняється кардинально. Ну, Google треба ранжувати, а тут просто треба показати якесь число. Ну, це трохи інші задачі. Так, да, інші завдання. Тобто, а Google реально ранжує вас по реальним метрикам. Тобто, і цю метрику ви не можете виміряти, бо вона може не співпадати. Я от робив недавно відеоролик, який присвячений всім цим платним сервісам щодо метрик ключових слів. Я взяв одні ж ті самі ключові слова, закинув в Serpstat, в Semrush, в Ahrefs, і подивився планувальник ключових слів. І вирішив подивитись, звідки ноги ростуть у кожної метрики. Весь трафік береться з планувальника ключових слів. Всі ці метрики просто беруть це значення з планувальника ключових слів. Коли його немає, вони його розраховують на інтуїтивно майжому рівні. Тобто, коли у цієї метрики немає. Ну, розумієш, коли планувальник для цієї комбінації слів нічого не видає. Ну, тому що Google краще знає. От ось. А конкуренція ключових слів? Я взяв одні ж самі слова, я там брав капці чоловічі, капці жіночі і всі комбінації. Ahrefs видає для всіх україномовних слів конкуренцію майже нуль. Semrush видає конкуренцію 10-20 із 100. Serpstat видає більш коректну інформацію від 40 до 20 до 0, то там розбиває. Тобто три сервіси можуть дати різну інформацію маркетологу. Різну. Маркетолог може вибрати ключі з низькою конкуренцією, розумієш, по Ahrefs'у. А реальна конкуренція по Serpstat'у, там ти можеш побачити, що відрізняється. І чи можемо ми довіряти метриці PageRank, Domain Rating тому у Ahrefs'і? Не можемо. Коли ти розумієш, що щось в тебе працює, передається вага сайту, а Ahrefs каже, що у цього сайту DR2 чи 1, і ти думаєш, як це працює? У нас була ситуація, ми зробили домени, на сайт був Green Forest, ми робили сколар для нього, і у нас якось так от пішло, що поперли домени от з доменним рейтингом 5 і нижче. От такі. А він росте. Ну, дивись, два нюанси. Перше, ну, якби була можливість там розміщувати на сайтах, де високий DR і низький DR, то краще б всі люди розміщували там, де високий DR. Зрозуміло, так? Але для Google, ну, на мою думку, важливо не тільки, що в тебе суперкруті там посилання є, але й мають бути і низькотрастові вебсайти, тому що не буває такого суперпопулярного сайту, на який посилаються лише круті вебсайти. На ту ж Вікіпедію, або там Амазон, або ще кудись посилаються
і трастові ресурси, і новинні, і якісь свіжо зарегані домени, і якісь блоги, які не мають траста, і ну, будь-що посилається. І оцей процент сайтів, які не дуже трастові, він теж має бути. Не може такого існувати в природі органічно, щоб на тебе не посилалися ну, сайти такого там другого, третього ешелону, в яких там ну, нульові показники, там і по трафіку, і, так, і того. Такі беклінки теж мають бути. Не можуть бути тільки трастові лінки. Ну, бо це неорганічно виглядає. І ось, так воно і є. Але ну, чому зміст мого посилання, що DR у цих сайтів, еду сайтів, був, я ж кажу, маленький. Але коли ми почали на них робити посилання, от такий нюанс пішов. Ми побачили, що вони чомусь дають ефект, дають ранжування. Піднімають сайт, ми дивимося по серч-консолі, пішли покази, дивимося позиції, пішли уверх. Як це відбувається? Тому я можу сказати, що у комерційних нішах, у нішах ЗМІ, у будь-яких не гов і еду сайтів, от таких сайтів, можна частково довіряти цій метриці. А у гов і еду сайтів цю метрику можна навіть ігнорувати. Якщо ви будете міряти DR цих сайтів, коли ти будеш здавати репорт по сколору якомусь з клієнтів, DR можеш взагалі не показувати. Це факт. Бо він буде такий, що можеш захочеш плакати. Ну, це певно, тому що ну, ми дивилися, який там DR і скільки беклінків у деяких університетів. Мене дуже здивувало, що в деяких університетів там може бути там, 50 беклінків або менше 100. Так ну, тобто і є, у багатьох вузів навіть немає нормальних лінків. Це університет, на який веде менше 100 лінків. А він працює там умовно, там, ну, хай не 50 років, ну там 30-40, веб-сайт у нього існує там 10-20 років, але в нього дуже мало лінків. Взагалі мало університетів в Україні, ну те, що ми побачили, в яких понад 1000 лінків, ну беків. Їх мало досить. От тому, ну а СМІ, якщо взяти там ЗМІ, якісь там навіть середнього ешелону, ну в них у всіх не менше 1000 лінків. Тобто, якщо у ЗМІ менше 1000 беклінків, ну значить, це ну, якесь нове або таке вузькотематичне, або локальне, якесь ЗМІ, наприклад, там новини Броварів або там Борисполя. Ну от тоді там може бути менше беклінків. А от цікаво, я вирішив зайти на сайт, який продає домени, ну, звичайні домени, угу. І вирішив подивитися, а чи можна купити еду домен? Так. Не можна. Угу. Ви його купити ну, не можете. А? Ну, на так і гов не можна. Гов так. І є маленький нюанс. Коли ми спілкуємось щодо рейтингу сайтів, передача рейтингу сайтів всіх доменів, яких можна купити, йде по звичайному алгоритму. Всіх доменів, яких ви купити ніколи не зможете, йде по якомусь іншому алгоритму. І ці домени, я знаю, що якось, бо ми шукали спосіб купити для школи домен, еду домен, і там воно робилось через якогось листа, яке треба було завірити, що ви реальний вуз, і вам видавався цей домен. Вони якось цей сайт, який реєстрував домене ім'я, вони робили через цю штуку. Mm-hmm. Що і цікаво, в Україні це працює саме так, як працює у Сполучених Штатах. Оце все воно працює саме так. Але у нашого сусіда всі домени, все це ру. Тому сколар там робити без толку. Оце всі домени, вони знаходяться в домені зоні ру, тому в тій країні. Хай вони купуються у Яндексу. Що цікаво? Ну, дивись, стосовно от лінків, я ще думав, що я не знаю, як у вас, але у нас в Scholarship досить багато ще редіректних лінків. А у нас немає.
Всі прямі. У вас всі прямі. І ви рахуєте. Так, вони в новинах. Редіректний. Ну, більше такому вузу не пишіть. Угу. Тобто ну, дивіться, ви... у вас має бути активна база. От у нас є 500 сайтів, які, з якими у нас є контакти. І з цих сайтів десь 250 – це активна база, вона так поділена. Ми спочатку опрацьовуємо, коли починаємо з клієнтом, активну базу. Опрацьовуємо всіх, слідкуємо. Потім починаємо досилати на неактивну базу. Бо з неактивною базою йде робота постійно від нашого проєкту, від SEO Quick. У нас постійно йде сколер на нашому сайті. І ми от неактивну базу, там чи змінюється частково, їм буває e-mail, чи знаходимо альтернативний спосіб контакту до цієї людини. Ну, будь-які варіанти. Тобто от з неактивною базою ми працюємо саме так. І коли ви опрацьовуєте всіх цих, всі ці сайти, ви вже там розумієте, що хтось розміщує на сторінці і вона залишається. Хтось розміщує от на тій сторінці, яка видаляється потім. Просто тому, що додалась нова новина. Додали нову новину, ваша сторінка зникла. Таке є. І ми просто такі, ага, це такий сайт. І ми його викидуємо у третю базу, яка не активна, в яку ми навіть не пишемо надалі. Скажи ще... такий момент. Як у вас з індексацією на цих вебсайтах? Тому що я помітив, ну, і останнім часом Google погано індексує, от, але ну, прямо останні місяці взагалі погано індексується будь-що. От, в тому, хочу тобі сказати... В числі і scholarship. Так, хочу сказати, що ми маємо. Посилання, які з'являються на цих всіх сайтах, вони з'являються і індексуються десь з затримкою 3-5 днів. Тобто може у індексі з'явитися через... Ну, це дуже швидко, вони, якщо 3-5 днів. Тому що ну, в нас наразі те, що ми бачимо, ну, індексується взагалі там 30%. От. І то, якщо це пнути, ну, деякими там, інструментами, методами, от. Тобто ну, 30% входить в індекс протягом там, 1-2 місяців. Це такі реальні дані. Ну, і я не бачив, щоб там, ну, наприклад, 100-150 лінків, і щоб кожен з них там за 3-5 днів в індекс влітав. Ну, якось так фантастично досить звучить. Ні, там є нюанс, що от ми помічали, коли нам відписують, що розмістили, ми шукаємо, перевіряємо, бачимо, що не в індексі, а потім десь кажу, бачу, що у Search Console з'явився домен, ну, щоб з'явився лінк, а потім бачимо, вже і Ahrefs його бачить через десь близько тиждень. Ну, ви якось додатково щось робите? Взагалі нічого не робимо, просто розсилаємо, просто потім збираємо з емейлів посилання, забиваємо їх у файл, і потім під кінець місяця здаємо все, що отримали. Тобто, ну, окремих маніпуляцій не проводити. Тому що, ну, ми якщо там щось не індексується, то обов'язково щось треба робити, щоб, ну, нема беку в індексі, ну, і, значить, і вага не передасться. Ну, така думка. Scholar в цьому плані, я ж кажу, це та стратегія, ну, яка досить важка. Є ще інші стратегії, які ще важчі, але вони цікаві.